Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше. Знаєте, сьогодні просто свято української авіації і сил протиповітряної оборони. В результаті сьогоднішнього знищення на південному напрямку трьох російських винищувачів-бомбардувальників Сухой-34 загинули і деякі окупанти. Про це НВ повідомило джерело в українській розвідці. Далі йдемо, шановні. Це ще не все. Свято триває. Українські безпілотники, які атакували російські області, влучили в ціль. Про це теж повідомляє українська розвідка. І далі теж надихаюче повідомлення від наших партнерів. Увага! Нідерланди ухвалили рішення почати підготовку до передачі Україні перших 18 винищувачів F-16. Я завжди кажу, що українці мають право на позитивний сценарій. Це важливо на тлі розуміння того, що нам потрібно робити для посилення наших повітряних сил і протиповітряної оборони. Анатолій Храпчинський з нами зараз на зв'язку, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації. Пане Анатолію, вітаю вас в ефірі. Вітаю. Я не відмовлю собі в задоволенні. Ви ж знаєте, що є такі російські, так би мовити, воєнкори, насправді пропагандисти війни Росії проти України. У них там траур. Ось що вони пишуть мовою оригіналу. Чорний день для наших ВКС. У них там воєнно-космічні сили, хто не знав. На Херсонському направлінні ми одномоментно потеряли 3 борта Су-34. Соболезнування сім'ям і близьким погибших. Соболезнувань не буде. Вбивцям співчуття не висловлюють. Сподіваємося, що такою ж буде доля і інших російських пілотів, які бомбардують Україну. Большой привіт тим, хто радувався, що наші птічки бомбять вражеский плацдарм в Кринках і позиції на правому берегу. Ми з самого начала предупреждали, що це дуже опасна операція. З самого начала було понятно, що атака України – це воєнне преступлення Російської Федерації. Скажіть, будь ласка, якщо оцінити таку одномоментну втрату одразу трьох винищувачів-бомбардувальників Су-34, наскільки це значний удар по російським воєнно-космічним силам? Ну, з урахуванням, давайте так, за даними FlightGlobal, на початок повномасштабного вторгнення Росія налічувала близько 127 літаків класу Су-34. За даними ОРЕКС щодо втрат Росії, то наразі відомо про підтверджених фактів 25 літаків Су-34 були втрачені Росією. Щодо втрат безпосередньо, це справді дуже суттєвий психологічний вплив на льотчиків безпосередньо, які виконують задачі. Тобто вони звикли, що вони літають під більш-менш захищеному просторі і не наражаються на небезпеку, скидаючи свої каби або запускаючи ракети малої дальності. Але знов-таки ми вже бачимо третій випадок, коли наші мобільні групи ППО мають настільки потужні, що навіть мають патріоти з собою і збивають так далеко літаки. Тому бачимо більш психологічний тиск, і я думаю, що будуть проблеми безпосередньо з вимаганням щодо виконання таких задач, щоб залітати близько на нашу територію. Тобто це один з елементів російської тактики. До речі, от коли вони намагаються атакувати Київ, це з тією метою, щоб скувати дії протиповітряної оборони поблизу лінії фронту, я так розумію. А ви згадали про моральний стан російських пілотів. А очевидний прихований такий бунт, ну не такий, як був у Пригожина, звичайно, але на рівні певного саботажу політних завдань в російській бойовій авіації після таких подій, наскільки ймовірний? Цілком ймовірний в тому ще й плані, що насправді, якщо казати вже безпосередньо про склад повітряних сил в сенсі пілотів, то насправді у них є і так проблеми з пілотами, що це вони стикалися з проблемами щодо пілотів ще на початку сирійської операції, коли тоді
незмінний міністр оборони Російської Федерації Шойгу постійно закликав до якихось програм, які би заволікали би студентів навчатися на військових пілотів. От так само, як і з цивільною авіацією, теж проблеми росіян з безпосередньо з пілотами. І тут, мабуть, не з, ще й з того боку, що насправді дуже гарних пілотів у них обмаль. І, знаєте, я от про що подумав, що Україна дивним чином демонструє такі зразки тактичних дій, які дозволяють, наприклад, витіснити російський Чорноморський флот з акваторії поблизу українських берегів. Та? Тобто країна, яка не має в такій кількості власних бойових кораблів, демонструє цю перевагу в акваторії. А щось подібне, очевидно, маючи відповідні технології, можна робити і в повітрі, я так розумію, незважаючи на те, що Су-34, ну це ж, погодьтеся, це не останні машини у росіян. Більше того, вони ж відносяться до новітніх розробок. Ну, насправді, вони відносяться до новітніх розробок, але якщо казати безпосередньо про якості російських літаків, то тут треба розуміти, що є певні заявлені характеристики, є присутні характеристики, є ті характеристики, на які безпосередньо розраховують пілоти, тому що розуміють, що там більше вимагати від техніки вони не можуть. Тому, якщо казати безпосередньо про дії України щодо Росії, то насправді ця війна показує дуже гарні стратегічні рішення, які Україна робила, внаслідок чого ми бачимо відсутність Чорноморського флоту. Ми дуже гарно перерізали логістику, перерізаємо її. І тому, от як ви сказали на початку, що все ж таки є позитивний сценарій, це саме на це треба звертати увагу, що насправді стратегічні рішення, які робить наше ЗСУ, дуже потужні. А от збиття одразу трьох російських сучасних бомбардувальників, винищувачів-бомбардувальників, як впливає на експортний потенціал росіян, як ви вважаєте? Вони ж традиційно продавали їх на ринки Близького Сходу, наприклад, або продавали в Індію такі машини. Зараз світ наскільки уважно дивиться за такими втратами, ну масштабними, серйозними втратами Росії в повітряному просторі України? Ну, насправді, якщо казати безпосередньо, давайте тоді трохи повернемось в історію. Насправді, якщо казати про російську авіацію, то до 2002 року все, що було в Росії, це було радянських розробок, дуже старе і не, тобто зовсім не конкурентно спроможне. І саме з 2002 року Росія починає активно вкладати гроші безпосередньо в розвиток тактичної авіації. Тому що, якщо казати про вкладення грошей в стратегічну авіацію, то це набагато дорожче. І стратегічну авіацію вам не так просто дадуть продавати, якщо з порівняння з тактичною. І тут саме починається, росіяни починають робити колаборацію з деякими іноземними компаніями, за внаслідок чого ми і зараз бачимо деякі компоненти іноземні безпосередньо в російській техніці. І тоді вже з'являються певні компанії, які, ну, не компанії, державні підприємства, тобто і Рамінське прибудівне конструкторське бюро, і Мікрон, який виробляє мікросхеми. І, власне, на перших до 2014 року десь приблизно більшість літаків були обладнані безпосередньо процесорами Intel, славновідомими. Щоправда, вже наразі вони заміняють їх на дуже такі дивну назву КМДІВ-64. Ну, тобто ми розуміємо, що 64 мегабайти, от, але назва така вражаюча. Тому оці всі напрямки були спеціально спрямовані для того, щоб продавати якомога більше свою техніку за кордоном. Так, її купляла Китай дуже сильно, Індія. Але, щоправда, були проблеми із Індією, коли Індія відмовилась купляти деякі літаки, власне, за причин того, що вони не могли там поєднати якісь системи. От. Тому, насправді, якщо казати про російське, то ми розуміємо, що той самий процесор КМДІВ-64 – це просто скопійований Intel. І як це впливає на бойові якості? Ну, знов таки, бойові якості. Ми ж бачимо, які заявлені характеристики цих літаків, і все одно за цей повномасштабне вторгнення втрата 25 літаків. Тобто це не 3, не 4. І так само, як і інші літаки.
втрачаються. Тому насправді це послаблює дуже сильно, і ми розуміємо, що нас, ну, заявлене таке аналогів нет, і не переможність, насправді вона відсутня. Тобто це більше піар, ніж насправді якась серйозна технологія. Хоча насправді так, їх дуже багато. Знаєте, я спостерігав за такою за роликом, ну, практично рекламного характеру, розміщеним на YouTube-представництві президентки Індії Драупаді Мурму. Вона брала участь в такій презентації російського Су-34. Я тут там, ну, якби зробив відповідні заяви, якщо так можна, розмістив посилання на збиті російські літаки подібного типу в Україні, ну, просто щоб наші індійські партнери акцентували на цьому увагу. А індійські партнери одразу почистили YouTube-представництво президентки Індії, але я сподіваюся, що от точно весь світ спостерігає за втратами російських військово-космічних сил. А ви скажіть, як росіяни надолужують те, що називається санкціями, власне, економічні санкції, і повинні обмежувати російський військово-промисловий комплекс, особливо в сфері високотехнологічного виробництва? Як це впливає на виробництво росіянами тих же Су-34 сьогодні? Ну, насправді, ми розуміємо, що деякі комплектуючі, вони могли ще, скажімо так, накопичити за часи, коли у них не було таких потужних санкцій. Далі, ми не відміняємо те, що є можливість подвійного ввозу, тобто через інші країни, і або через той же самий Іран, який дуже активно допомагає. Далі, той же ж, якщо казати, наприклад, про той же завод Мікрон, вони переобладнали все повністю, всі станки на китайські, тобто, тому що не можна забезпечувати програму забезпечення на тих німецьких чи американських станках, вони змінили їх на китайські. Тому, власне, вони намагаються якось обійти санкції. Але тут треба не забувати безпосередньо і про санкції в класі безпосередньо тих самих станків, навіть металооброблюючих. Чому? Тому ж ті ж самі каби, до яких старі радянські каби, до яких пророблюють крила, крила ці виробляються безпосередньо на звичайних ЧПУ станках, тих же самих американських, які начебто простий, звичайний металооброблюючий станок. От. Але ж, ну, таки, для того, щоб завести необхідну там кількість комплектуючих, достатньо, насправді, звичайного дипломата, в який можна покласти все необхідне там на 1-2 літака. А все інше, те, що більш легке в виробництві, виробляє Росія. Тому що ми знаємо, що були випадки, коли російські літаки, безпосередньо чорна скринька, скривалась, і там були засобами пам'яті, використовувалися корейські системи флеш-накопичувач, а, наприклад, живлення було зроблено з звичайних російських та радянських транзисторів. А на якій стадії російська конструкторська думка щодо створення повноцінного винищувача п'ятого покоління? Наскільки це реально? Ми періодично чуємо, що Путін робить відповідні заяви, але як це, ну, відповідає реаліям? Ну, давайте так, Су-57, так званий, чи, в який вони заявляють, що вони там супер... не збиваємо літак. Він почав з 2001 року розроблятися. Вони обіцяли його спочатку там щось на 10-й рік якісь там випробувальні польоти, хоча планували з 2004-му вже стати на озброєння. Тому насправді казати про якусь ефективну думку я не бачу в цьому якоїсь перспективи наразі. Знов таки, тому що вони зараз здебільшого зайняті виконанням оперативних задач, тобто це безпосередньо виробництво тих самих шахетів, які у них активно використовують, і вони насправді навантажують нашу протиповітряну оборону. Так само і побудову більш-менш того, що вони можуть за власний рахунок, за власні можливості, тобто своїми можливостями це виробляти. А виробництво тих же шахедів і виробництво пілотованих машин – це не паралельні треки в Росії? Це зовсім різне, тому що, по-перше, шахет – це була, так би мовити, завод перенесений з Ірану в Росію,
насправді. І зроблений, ми бачимо, що більшість просто копіпасти система побудови. Так, вони змінили там антени, вони змінили деякі елементи, там вони намагаються їх фарбувати, але це лише в тих рамках, які закладені в тому шахеді, і далі вони точно не скакнуть. Чи передбачаєте ви, що після збиття трьох українськими силами протиповітряної оборони, збиття трьох російських Су-34, росіяни змінюватимуть якимось чином тактику? Можливо, вони збільшуватимуть дистанцію до зони дії української протиповітряної оборони? І яким чином це позначиться на характері бойових дій? Ну, знов таки, головна мета, яка ми зараз намагаємося виконати, за рахунок навіть тих же самих F-16, які у нас вже скоро будуть, тобто це відігнати ворожу авіацію якомога далі від лінії фронту. Від лінії, де наша територія, де не окупована територія, куди прилітають ті ж хаби, куди прилітають ті Х-59 середньої дальності. І тут насправді тактика така, що вони не зможуть господарювати в цьому просторі повітряному і не зможуть дійсно робити якихось там бомбардувань тих клаптиків, які ми відвоюємо або забираємо, повертаємо собі. Отже, про F-16. Про F-16 ще одна позитивна новина сьогодення. Йдеться про те, що Нідерланди ухвалили рішення почати підготовку до передачі Україні перших 18 винищувачів F-16. Європейська правда повідомляє, що про це стало відомо з слів прем'єра Нідерландів. Пан Рюте сказав, що поінформував Зеленського про рішення уряду Нідерландів готувати до передачі Україні перші 18 винищувачів F-16. От мені здається, що тут все відмінно в цьому повідомленні, все чудово. Підготовка до передачі 18 бойових машин F-16, улюблені вже, здається, всіма українцями. Ну і тут ключове слово, як на мене, перших 18. Як ви вважаєте, якщо розшифровувати це повідомлення, яке вже вийшло в публічний простір, що це означає з точки зору термінів, коли це щастя може статись? Ну, я, мабуть, вже з початку року кажу, що будуть у нас F-16. І з початку першої заяви я казав, що це буде лютий місяць 24-го року. В принципі, на це треба розраховувати. Якщо казати про зазначену кількість, то ми розуміємо, що вже перша ескадрилля у нас буде. З урахування того, що нам потрібно як мінімум 3-4 ескадрилі, то я думаю, що наступний крок чекаємо від Данії, яка теж обіцяла нас забезпечити цими літаками. А оптимальна кількість, ну, зрозуміло, що треба якомога більше. Але чи можна говорити про певний мінімум, який точно вплине на картину бойових дій? Дивіться, якщо, знов таки, тут треба дивитися на ті задачі, які ми хочемо виконувати. Якщо ми хочемо виконувати закриття повітряного простору від крилатих ракет або від там якоїсь іншої навали, то насправді одна ескадрилля – це вже потужно. Далі, якщо ми кажемо про безпосередньо віджинання російської авіації, то тут треба буде патрулювати зону фронту, фронтову лінію. І тут ми розуміємо, що треба ще декілька ескадриль для того, щоб можна було робити супровід з власним захистом. І так само імплементувати ще і наші літаки, які б теж виконували в парі ці задачі. Тому насправді, знов таки, я склоняюсь до того, що краще за все це мінімум повинно бути у нас 3-4 ескадрилі. А скажіть, отримання Україною винищувачів F-16 може наблизити передачу Україні, наприклад, німецьких ракет «Таурус»? Ну, німецькі ракети «Таурус» не вішуються на F-16. На F-16 вішуються «Джасамси», які, по суті, ті ж самі «Тауруси», ну, щодо дальності дії. Але, знов таки, я впевнений, що наші західні партнери не нададуть нам тої зброї, яка би не дозволить нам використовувати зброю, точніше, по території Росії. Тому тут вже задача стоїть безпосередньо на нашій потужності зробити БПЛА дальньої дії. А
Щодо таурисів, у нас є певні розмови щодо грипанів сабів, тому я думаю, от тут вони будуть поряд з таурсом, тому що грипен несе таурус. Тобто ми не боїмося того, що це різні типи машин. Я, ну, ви, мабуть, теж зустрічали такий аргумент стосовно гріпенів і F-16. Зрозуміло, що, мабуть, ми з вами є прибічниками, що треба брати все можливе, що, в принципі, існує, так? Але з точки зору уніфікації, підготовки інженерного складу, льотчиків, пілотів, це не стане якоюсь серйозною проблемою? Це не стане особливо серйозною проблемою, тому що насправді це стандарти НАТО, і вони дещо десь рівні між собою. Щодо наших пілотів, тобто ми вже давно, з 2014 року, повітряні сили розглядали певні можливості щодо різних літаків. Так само нещодавно президент, відвідуючи Сполучені Штати, заявив, що нам треба F-18. І далі було по тексту ще і транспортні літаки С-17, С-130. Тому насправді тут немає проблеми в тому, що ці літаки, наприклад, там Гріпон буде і F-16. Тому що насправді, знов таки, F-16, наприклад, той же F-18, це різні компанії, які виготовляли ці літаки, і вони теж, можна сказати, що різні. Але насправді стандарти НАТО дорівнюють все це, і тут я не бачу якоїсь проблеми. До речі, Австралія і Фінляндія збираються знімати з озброєння F-18. Це бойові машини, які не вичерпали свій ресурс. Наскільки реалістично, що від цих країн ми можемо отримати F-18 Hornet? Насправді, щодо отримання літаків, я думаю, що можна привести гарний приклад пілота нашого Джус, який власними силами, тобто відвідував Сполучені Штати, спілкувався з певними людьми і лобіював це питання. Тому отримання нових літаків, F-16, Gripen, це все залежить безпосередньо від рівня дипломатії нашої влади, яка буде лобіювати це питання безпосередньо за кордоном. До речі, про нашу владу. Згадаю незлим тихим словом покоління політиків з України. Це нам потрібно для власного навчання. За останні 30 років, на жаль, не було придбано для повітряних сил України жодної бойової машини. Натомість впродовж нашої історії після відновлення незалежності ми лише роззброювалися. Ну, ось така картина, пацифійське бачення світу, і Україна передавала і стратегічні бомбардувальники Російській Федерації, і крилаті ракети. Зараз все це просто докорінно потрібно змінювати, пам'ятати все це нашим дорогим політикам на момент виборів. Не забути всього цього, безсумнівно, але змінювати саму парадигму підготовки Збройних сил України до війни, в якій ми зараз перебуваємо. І я сподіваюся, що Україна отримає і F-16, і F-18, і наступні типи найсучасніших бойових машин. Дякую. Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації, з нами був на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.